Комунальний заклад – будинок культури «Залізничник» Сарницької міської ради. Це такий заклад та центр посередок культурно-мистецької діяльності. Тут завжди панує музика, завжди багато дітей, творчої молоді. Цей заклад відкритий для всіх творчих людей. В нашому закладі є 7 таких формувань творчих. При нашому закладі є народний аматорський вокальний ансамбль «Мережево». Це 10 гарних чарівних дівчат, які гарно дуже співають. Тобто в них в репертуарі є українські народні пісні, також пісні сучасні, українські сучасні пісні. Колектив дуже відомий в місті, і жоден захід не відбувається без їхньої участі. Колектив успадковує і популяризує народно-вокальну, поліську, автентичну творчість. В нашому репертуарі є дуже багато автентичних пісень, саме поліських, волинських, таких українських пісень. І це молодь, така творча, це маленькі вже патріоти, юні патріоти, які люблять українську пісню, люблять Україну. Колектив дає життя таким обрядам, як весняні, русальні, купальські. Ну, також за колективу вже 4 роки, і за цей період також є дуже багато нагород, все українського, міжнародного рівня. Ось, це така також наша гордість місцева. Гей-гей, дай постанош, а дивочкам дай по виночкам, гей-гей, дай по виночкам. Єди зимо, дай до точина. В нашому закладі є ще студія вокалу «Спалах». І при цій студії вокалу, це естрадного спрямування студія, проводяться навчання як народного, так і естрадного співу. При тій же студії працює, функціонує 2 колективи. Це вокальне тріо «Спалах» і вокальний ансамбль «Іскорки». Це вокальний ансамбль «Іскорки», це сама назва вже говорить, що це є дітки віком від 6 до 9 років. Це 10 дітей талановитих, такі запальні, енергійні, вони співають сучасні пісні, але, звичайно, українські. Ну і вокальне тріо «Спалах» – це вже дівчатка, яким 13-14 років, дуже талановиті, кожен з них є солістами також і лауреатами багатьох конкурсів всеукраїнських, міжнародних. Ковзи струни дивні і мелодії чарівні, материнська колискова в ній живе, наче птах. Перший син заграє в полі, зашепочуться до волі. Небі другий син заграє, і росте луна заграє. Ми дуже часто приймаємо участь у різних конкурсах. Перед концертами ми завжди обов'язково все репетируємо, ну, щоб показати дуже гарний результат на конкурсах. Для мене перемога – це результат моєї праці. І за це я дуже вдячна своїй керівничці Коришко Галині Іванівні, бо саме вона мене навчила любити музику. Я їй дуже за це вдячна. Другий син досить високий. Ну, для нас перемоги – це все, це Галина Іванівна. Вона саме нас направила в це русло. Ми дуже всі їй вдячні, ми, коли вона їздила на «Голос країни», ми всі її дуже сильно підтримували, так як для нас вона як друга мама. Вона нас направила в це русло, вона нам, якщо що, допомагає. Вона підказує, що так, що не так. І заради цього, заради її підтримки, ми отримаємо гран-прі і перші місця на конкурсах. Коли я ще була маленька, я взагалі не думала, що я буду співати, що я буду на таких сценах виступати там в Рівному, в Києві, в Львові. Я спочатку думала йти на вчителя, тому що мені це дуже подобалось. Але в моєму житті з'явилася Галина Іванівна, і заради цього я вже вирішила стати
також як Галина Іванівна вчителькою, навіть можливо виступати як вона на таких великих сценах, так як для мене це просто мрія. І я дуже надіюсь, що це здійсниться. Всі колективи є нашою гордістю. Також ще я скажу, що в нашому закладі ще є два любительських об'єднання. Це любительське об'єднання «Надвечір'я». Це таке об'єднання, де відвідують в основному люди старшого віку, похилого віку. Ми проводимо для них такі концерти, засідання, де вони спілкуються. Ми проводимо для них такі заходи, які приурочені до якихось свят, для пам'ятних там дат. І це більше, ніж 70 учасників. Ось. І шахово-шаховий клуб «Дебют». Так само, в основному старші, тобто це вже без вікових обмежень, старші люди і так само середні, середнього віку. За 5 років дійсно була дуже активна, в основному творча діяльність. Це фестивалі, конкурси, просто концерти, звітні концерти. Ми кожного року наші колективи, ми робили по 2 звітних. От, наприклад, у мене особисто я керую фольклорним колективом «Веретенце» і студія вокалу «Спалах». І ми кожного року, 3 роки підряд, ми робили звітні концерти як фольклорного колективу, так і естрадного спрямування студії вокалу «Спалах». Ну, звичайно, карантин і 2 роки трошки в нас було більш в онлайн-режимі. Але ми також працювали, брали участь в різних таких заходах, організовували якісь і конкурси, і різні челенджі, тому ми все рівно працювали. Ви можете побачити багато нагород, це все дипломи, і це, я скажу, що це не всі, ще є також є папки, там, де все це зібране. І скажу ще одне, що це не є якась така була мета нашої, от ми хочемо дипломів. Ні, воно все здобувається просто в процесі роботи, тому що коли ти любиш свою роботу і коли ти працюєш на якийсь результат, то воно саме приходить, саме тебе знаходить. Тому це наша діяльність. Кожна грамота, кожна якась нагорода, кожен кубок, воно є вагоме. Все для нас є важливо, я не можу виділити щось окремо, щось одне, тому що все це є підготовка, все це клопітка робота, все це є любов до тої справи, якою ми займаємося. В нашому закладі є хореографічна школа, приватна хореографічна школа і зразковий хореографічний колектив «Журавка». При школі працює, ну і рахується в нашому закладі. Це дуже відомий колектив в нашій області, це є гордість нашого міста. Талановиті діти є лауреатами багатьох чисельних конкурсів всеукраїнського міжнародного рівня, дуже багато нагород, колективу вже 20 років. Я керую зразковим аматорським хореографічним колективом «Журавка» і являюся директором Сарненської приватної хореографічної школи, де процес заняття народного танцю, діток, які в нас влітку приходять менше, тому ви бачите меншу кількість діток, ну, взагалі в нас велика кількість діток. Колектив був заснований в 1999 році. І був він спочатку створений на базі педагогічного коледжу. Перша група діток назбиралася у нас 22 чоловіки. Цей колектив відразу в 99 році поїхав на міжнародні змагання і зайняли 3-е місце на міжнародному конкурсі, де була представлена така хореографічна постановка, як «Танець чорного журавля». Чорний журавель занесений в червону книгу, і він саме у нас тут на Поліссі проживає. У нас є стежинка чорного журавля, це наша, як то кажуть, історія наша. Тому було, ми зайняли призове гарне місце, перемогли багатьох колективів, вибороли це місце, і було тоді
на базі цього створено колектив, назвали його «Журавка», бо от такий гарний шлях ми почали, шлях чорного журавля. Ми взагалі цінуємо наші традиції, і ось тому було прийнято назвати ансамбль «Журавка». Хореографічна школа в одному, у нас навіть на банері тут можна побачити. Хореографічна школа – це є підготовча ланка для ансамблю «Журавка». Тому що, якщо діти просто будуть ходити, учити, розучувати танці, вони не зможуть досягти якихось великих результатів. Тому багато занять проходить підготовці, там, стрейчинги, тренінги різні, розбиття, там, акробатичні уроки. До 10 хореографічних предметів викладається в хореографічній школі. Ну, а вже жнива. Це вже їздить журавка, і на що вони спромоглися, виступають на конкурсах і виборюють нагороди свої. Школа хореографічна, вона різнобічна, і основних три напрямки у нас в школі викладаються хореографами. Бальний танець, який поділяється на дві програми, стандартна програма європейська, латиноамериканська програма, 10 танців конкурсних викладається по цьому предмету. Є сучасний напрямок. Сучасний напрямок. Всі варіанти, які від контемпорарії, хіп-хопи, афроджази, джаз-модерни і так далі. Ми задіємо, стараємося, щоб були діти всебічно розвинені і не боялися десь там перед, коли поступають в вищі учбові заклади, щоб пересікаючись з хореографами майбутніми, якщо навчаються, щоб їм не було стидно говорити, що от вони завершили нашу хореографічну школу. Ну і один із базових принципів і предметів – це у нас народний танець, тому що без нашої народності ми не можемо йти далі. На сьогодні у нас 31 кубок, нагорода, гран-при – це вища нагорода для колективу, кращий колектив фестиваля. Ось тому ми вже, у нас там є куточок слави в кабінеті в мене, і ми вже не рахуємо там перше, друге, третє місця, бо їх дуже багато. Мої сестри ходили всі на танці також, їм там дуже подобалось, і я зрозуміла, що мені теж там сподобається. І ось ми вже ходимо дуже довго. Тут ми робимо акробатичні трюки, різні танці танцюємо. І мені тут дуже подобається. Іноді ми сваримося, але так всі дружимо між собою, навіть ходимо разом на прогулянки різні, гуляємо. І навіть з Сергієм Григоровичем, навіть коли не фестиваль, ми їздимо відпочивати. Я дуже люблю займатися трюками на танцях. Вчителі нас вчать, їх піддержують, страхують інколи. Є в нас страховки, на яких ми можемо стрибати, і вони піддають стрибок, і робиться легше.